У Луцьку взялися за зовнішню рекламу. У центрі міста на перетині вулиць Паркової та Глушець демонтували черговий рекламний щит. Про це повідомили на сторінці комунального підприємства «Луцьк реклама у Фейсбуці зазначають, що нині за ініціативою мера Ігоря Поліщука працюють над суттєвим зменшенням кількості та якісним оновленням рекламних засобів у місті. Наголошують, що демонтажі триватимуть і надалі. Зокрема, планують суттєво скоротити кількість білбордів на проспекті Соборності, який є найбільш завантаженим зовнішнім рекламою в порівнянні з іншими вулицями Луцька.